У середу 7 серпня 1963 року о 18:50 з центрального вокзалу Глазго в напрямку вокзалу Юстон у Лондоні вирушив мандрівний поїзд Up-Special. У 20 столітті такий тип поштового поїзда використовувався у Великій Британії та Ірландії. Для економії часу звичайні працівники пошти сортували листи та посилки прямо в дорозі. Потяг мав прибути в Юстон о 4 годині ранку. Але тієї ночі сталася подія, яка увійде в історію Англії як одне з найгучніших пограбувань ХХ століття. Мандрівний поїзд складався з 20 вагонів і перевозив 72 працівників. Пошту завантажували на потяг у Глазго під час додаткових зупинок на станціях на шляху прямування, а також з приколінних пунктів збору, де працівники місцевих поштових відділень вішали мішки з поштою на підняті гаки, які виловлювалися сітками, розставленими персоналом на борту поїзда. Відсортовану пошту можна було одночасно вивантажити з поїзда. Такий процес обміну дозволяв розподіляти пошту безпосередньо на місці, не затримуючи потяг зайвими зупинками. Другий вагон після локомотива був відомий як вагон високовартісних вантажів, в якому перевозили великі суми грошей і рекомендовані поштові відправлення для сортування. Зазвичай вартість вантажу становила близько 300 тисяч фунтів стерлінгів. Але оскільки попередні вихідні були вихідними днями британського банківського свята, загальна сума в цей день становила приблизно від 2,5 до 3 мільйонів фунтів стерлінгів. 1960 року слідчий відділ поштового зв'язку рекомендував обладнати сигналізацією всі мандрівні поїзди з вагонами високовартісних вантажів. Ця рекомендація була виконана 1961 року, але вагони без сигналізації залишалися в резерві. До серпня 1963 року 3 такі вагони були обладнані сигналізацією, ґратами на вікнах та засувами і фіксаторами на дверях. Але на момент події ці вагони були виведені з експлуатації, тому довелося використовувати резервний вагон без цих елементів. Також розглядалася можливість встановлення радіоприймачів, але вони виявилися занадто дорогими і цей захід не був реалізований. Отже, поїзд в напрямку Лондона вже проїхав більшу частину свого шляху. Несподівано, о 3 годині ночі, 58-річний машиніст Джек Мілс побачив червоне сигнальне світло на залізничній магістралі західного узбережжя на переїзді між Лейтон-Базард і Чеддінгтон. Він належним чином зупинив поїзд за сигналом світлофора. Оскільки червоний сигнал був несподіваним у цей час і в цьому місці, другий член екіпажу локомотива, відомий як другий машиніст, 26-річний Девід Уітбі, спустився з кабіни, щоб зателефонувати сигналісту з наземного телефону, але виявив, що кабелі були перерізані. Трохи згодом виявилося, що сигнал світлофору був підробленим. Злочинці, плануючи пограбування поїзда, закрили зелене світло рукавичкою. Червоне ж запалили, використавши акумулятор для живлення. Коли Девід Уітбі повернувся до поїзда, його повалив на землю один з грабіжників. Тим часом члени банди увійшли до кабіни з обох боків. Старший машиніст Джек Мілс чинив опір і боровся з одним з грабіжників. Але в цей момент інший член банди підійшов ззаду і вдарив Мілса палицею по голові. Чоловік втратив свідомість. Тепер грабіжникам потрібно було перегнати поїзд до мосту Брідего, нині відомий як міст Ментмор, приблизно на 800 метрів далі по колії, де вони планували вивантажити гроші. Один з грабіжників витратив кілька місяців на те, щоб налагодити дружні відносини з працівниками залізниці та ознайомитися з розташуванням і роботою поїздів і вагонів. Нападники відчепили локомотиви 2 перші вагони від решти складу. Уявіть, що у відчеплених вагонах все ще знаходилися працівники пошти. Зрештою, було вирішено, що для перегону буде краще залучити досвідченого машиніста. Найнятий бандою чоловік, відомий як Пітер, був колишнім машиністом та перебував на пенсії. Під час спроби переміщення локомотива з 2 вагонами у Пітера виникли проблеми, оскільки він не мав досвіду керування цим новітнім типом локомотива.
Хоча в минулому чоловік багато років керував поїздами, він мав досвід роботи лише на маневрових локомотивах у південному регіоні. Не маючи іншої альтернативи, було швидко вирішено привести до тями старшого машиніста Джека Мілза і змусити його перемістити поїзд до місця зупинки біля мосту. Місце, де поїзд мав зупинитися, було позначено звичайнісіньким білим аркушем, прикріпленим між стовпами на залізничній колії. Загалом в пограбуванні приймало участь майже 20 грабіжників. Частина з них уже чекала на поїзд на мосту Брідего. Коли злочинці увірвалися у вагон, відповідальні за перевезення високовартісних вантажів працівники зробили марну спробу перешкодити пограбуванню. Однак сили були зовсім нерівними, а на поїзді не було жодного поліцейського чи охоронця, який міг би їм допомогти. Працівників пошти змусили лягти обличчям вниз на підлогу в кутку вагону. Потім обох машиністів, Мілза і Уітбі, закували в наручники і поклали поруч з персоналом. Грабіжники витягли з вагона високовартісних вантажів 120 мішків, ще 8 залишилося у вагоні, оскільки часу забрати їх вже не було. Брюс Рейнольдс, який вважався організатором пограбування, встановив максимальний час виконання всієї операції – 30 хвилин. Нападники утворили живий ланцюг від поїзда до вантажівки, що чекала на них. Таким чином, приблизно за 15-20 хвилин вони перемістили всю здобич у машину. За словами колишнього офіцера поліції Бекінгемширу Джона Вуллі, загальна вага винесених мішків становила 2,5 тони. Банда втекла на вантажівці Остін Лодстер приблизно через 30 хвилин після початку пограбування. Намагаючись ввести в оману потенційних свідків, вони використали 2 однакових автомобілі Land Rover, обидва з яких мали ідентичні реєстраційні номери. Вантажівка з цінними мішками прямувала другорядними дорогами, слухаючи поліцейські радіопередачі за допомогою радіоприймача ультракоротких хвиль. Поїздка зайняла від 45 хвилин до години і закінчилася на фермі Лезерслейд близько 4:30 ранку 8 серпня. Приблизно в той самий час почали з'являтися перші повідомлення про злочин. Грабіжники перерізали всі телефонні лінії в околицях, але один із залізничників, який залишився в поїзді на станції Сірс Кросінг, встиг на товарний поїзд, що прямував до Чеддінгтона, і підняв тривогу приблизно о 4:20 ранку. Перші повідомлення про пограбування були передані по поліцейському радіо протягом декількох хвилин, і саме тоді банда почула репліку «Було скоєно пограбування, і ви ніколи не повірите, вони викрали поїзд». Лезерслейд, куди приїхала банда грабіжників, це занедбана ферма за 43 кілометри від місця злочину, між невеликими населеними пунктами Оуклі та Бріл. Ферма була куплена 2 місяцями раніше і планувалася як їхнє укриття. О 5 годині ранку на місце злочину прибув головний суперінтендант Мальком Ф'ютрел, керівник відділу кримінальних розслідувань поліції Бекінгемширу, розташованого в місті Ейлсбері, де він очолив процес збору доказів. Потім він поїхав на залізничну станцію Чеддінгтон, куди прибув поїзд, і де були взяті свідчення у машиніста і поштових працівників. Поліція припустила, що грабіжники разом залягли на дно, а не розійшлися кожен зі своєю здобиччю. Ця заява ґрунтувалася на інформації, наданій свідком на місці злочину, який стверджував, що один з членів банди наказав працівникам пошти не рухатися протягом півгодини. Це навело на думку, що їхнє місце переховування не могло бути далі, ніж 50 кілометрів, тобто півгодини їзди на великій швидкості. З інтерв'ю зі свідками стало відомо, що у нападі брали участь близько 15 осіб. Вони були одягнуті у темно-синій спецодяг з капюшонами, але більше нічого з'ясувати не вдалося. Тим часом на фермі грабіжники підрахували виручку і розділили її на 17 повних частин і кілька невеликих частин грошей, призначених для спільників банди. Точні суми розподілу різняться залежно від джерел, але повні частини склали приблизно 150 тисяч фунтів стерлінгів кожна.
Прослуховуючи налаштовану на поліцейську хвилю радіостанцію, члени банди дізналися інформацію про звуження радіусу пошуків. До обіду наступного дня Ф'ютрелу стало очевидно, що для того, щоб впоратися з масштабами розслідування, потрібні додаткові ресурси, і головний констебль Бакінгемширу передав справу до Скотланд-Ярду. Поліція розпочала масштабні пошуки. На місці злочину не знайшли жодних доказів, які могли б бути використані. У морських портах було встановлено чергування. Генеральний поштмейстер Реджінальд Бевінс запропонував винагороду в 10 тисяч фунтів стерлінгів першій особі, яка надасть інформацію, що допоможе затримати і засудити осіб, відповідальних за пограбування. Злочинці зрозуміли, що поліція використовує тактику пастки і за допомогою громадськості, ймовірно, знайде ферму набагато раніше, ніж передбачалося спочатку. В результаті план втечі з ферми був перенесений з неділі на п'ятницю, 9 серпня. Банда складалася з 17 повноправних членів, які мали отримати рівну частку, включаючи 15 безпосередніх учасників пограбування та 2 ключових інформаторів, а також підмінного машиніста поїзда. Транспортні засоби, на яких грабіжники приїхали на ферму, більше не могли бути використані, оскільки їх бачили працівники поїзда. Брайан Філд приїхав на ферму в четвер, щоб забрати свою частку здобичі і відвезти Роя Джеймса до Лондона, щоб знайти додаткову машину. Брюс Рейнольдс і Джон Дейлі підібрали автомобілі. Один для Джиммі Уайта, а інший для Брюса Рейнольдса, Джона Дейлі, Рональда Бікса і запасного машиніста поїзда. Брайан Філд, його дружина Карін і його спільник Марк пригнали фургони і відвезли решту банди до будинку Філдів, щоб відновити сили. Філд з Марком вирішили провести повне зачищення слідів на фермі і підпалити її після того, як решта грабіжників втечуть. За словами Бастера Едвардса, Філд привласнив 10 тисяч фунтів стерлінгів банкнотами по 10 шилінгів, щоб розрахуватися з Марком. Однак у понеділок 12 серпня, коли Чарлі Уілсон зателефонував Брайану Філду, щоб перевірити, чи прибрали на фермі, він не повірив запевненням Філда. Уілсон скликав нараду з Едвардсом, Рейнольдсом, Дейлі та Джеймсом, і вони погодилися, що їм потрібно переконатися в цьому на власні очі. Вони запросили Філда на зустріч у вівторок, де він був змушений визнати, що йому не вдалося спалити ферму. Виявилося, що хлопець, якому заплатили за те, щоб він повернувся на ферму і спалив її дотла, просто втік. Вілсон був готовий вбити Філда прямо на місці, але його стримали інші учасники. Однак, коли злодії вирішили повернутися на ферму і закінчити справу, вони дізналися, що поліція вже знайшла їхнє укриття. За наводкою пастуха, який користувався полем, що прилягало до ферми Лезерслейд, сержант і констебель поліції приїхали туди 13 серпня, тобто через 5 днів після пограбування. Ферма була безлюдною, але вони знайшли вантажівку, яку використовували грабіжники, на швидкоруч пофарбовану в жовтий колір, а також обидва лендровери. Крім того, вони знайшли велику кількість їжі, постільної білизни, спальних мішків, поштових мішків, рекомендованих поштових пакетів, обгорток від банкнот і настільну гру «Монополія». Було встановлено, що хоча ферма була ретельно очищена від відбитків, деякі відбитки пальців і долонь, ймовірно грабіжників, все ж були знайдені, в тому числі на пляшці з-під кетчупу і на наборі для гри в «Монополію». Незважаючи на великий прорив, пов'язаний з відкриттям ферми Лезерслейд, розслідування йшло не дуже добре. Поліцією було швидко сформовано спеціальний відділ пограбування поїздів з 6 чоловік. 13 серпня вони прибули на ферму в пошуках зачіпок. Прорив стався, коли головний суперінтендант-детектив Міллен зустрівся з провідним адвокатом у кімнаті для куріння в ексклюзивному клубі Вест-Енду, який сказав йому, що хтось готовий донести на банду. Інформатор
був ув'язнений у провінційній в'язниці незадовго до пограбування поїзда і сподівався отримати умовно дострокове звільнення та інші вигоди від розмови. В результаті цього прориву вони отримали 18 імен для передачі детективам, щоб ті співставили їх зі списком, який готувався на основі відбитків пальців та долонь, зібраних у лезерслейді. Але поліція допустила грубу помилку. Вони опублікували фотографії злочинців, яких вдалося ідентифікувати. Попри очікування, це дало зворотній ефект. Більшість грабіжників залягли на дно. Слідчий відділ поштового відділення мав встановити суму викрадених грошей. Вони також намагалися визначити, які саме гроші були викрадені, щоб повідомити про це відповідні банки. Було повідомлено про недоліки в охороні вагонів для перевезення цінних вантажів, і захищені вагони були негайно повернуті в експлуатацію. Було рекомендовано в першу чергу встановити радіоприймачі. Розслідування було детально описано у звіті помічника контролера Річарда Єйтса, який був опублікований у травні 1964 року. Протягом декількох місяців після пограбування майже всі члени банди були затримані поліцією. Більшість з них здійснювали досить необачні вчинки, витрачали гроші великими сумами, оплачували оренду житла за декілька місяців наперед, ховали здобич у легкодоступних місцях, залишали квитанції та здавали один одного. Судовий процес над грабіжниками розпочався 20 січня 1964 року в Королівському суді міста Ейлсбері, графство Бекінгемшир. Оскільки необхідно було розмістити велику кількість адвокатів і журналістів, існуючий суд був визнаний занадто малим. Тому для проведення процесу було спеціально переобладнано приміщення Ейлсберійської окружної територіальної ради. Підсудних щодня привозили до суду з в'язниці Ейлсбері у спеціальному мікроавтобусі поза межами видимості великої кількості народу, що спостерігав за судовим процесом. Суддя Едмунд Девіс головував на процесі, який тривав 51 день і включав 613 речових доказів та 240 свідків. 11 лютого 1964 року сталася сенсація, коли один з підозрюваних в пограбуванні поїзда, Джон Дейлі, був визнаний невинним. Його адвокат Волтер Реборн стверджував, що докази проти його клієнта обмежуються відбитками його пальців на грі «Монополія», знайденій на фермі Лезерслейд, і тим фактом, що він переховувався разом з іншими підозрюваними після пограбування. Далі Реборн заявив, що Дейлі грав у «Монополію» зі своїм родичем Брюсом Рейнольдсом раніше, і що він переховувався тільки тому, що був пов'язаний з людьми, яких публічно розшукувала поліція. Це не було доказом участі у змові. Суддя погодився, і присяжні отримали вказівку виправдати Джона Дейлі. Після виправдання і звільнення Дейлі відмовився від злочинного життя. Він працював двірником до 70 років і помер у квітні 2013 року. 15 квітня 1964 року судовий розгляд закінчився тим, що суддя назвав пограбування злочином брудного насильства, натхненного безмірною жадібністю, і виніс вирок 30 років ув'язнення для 7 грабіжників. Усі 11 засуджених відчували себе обуреними винесеними вироками, особливо Білл Бол, який помер у в'язниці, і Ленні Філд, які згодом були визнані невинними у висунутих проти них звинуваченнях. Інші засуджені, окрім Джона Уітера, якого засудили до 3 років ув'язнення, вважали надмірно тривалими терміни ув'язнення, які були більшими, ніж у багатьох убивць і озброєних злочинців. Грабіжники поїздів, які були засуджені пізніше іншими суддями, отримали коротші терміни. Суворість вироків викликала певне здивування.
Коли через 4 роки 1968 року організатора пограбування Брюса Рейнольдса заарештували, він нібито сказав офіцеру Томі Батлеру, який його заарештував, що ці вироки мали згубний вплив. За його словами, вони спонукали злочинців брати з собою зброю, коли ті вирушали на пограбування. Рейнольдс вийшов на волю 6 червня 1978 року після 10 років ув'язнення. Через 5 років його знову заарештували. Цього разу за злочини, пов'язані з наркотиками, за які він відсидів ще 2 роки. Брюс Рейнольдс помер у вісні у віці 81 року 28 лютого 2013 року. 13 липня 1964 року апеляції Ленні Філда і Брайана Філда, вони не були родичами, на звинувачення у змові з метою пограбування були задоволені. Це призвело до того, що їхні вироки були фактично скорочені до 5 років ув'язнення. Наступного дня апеляції Роджера Кордрі та Біла Боала були також задоволені, а звинувачення у змові з метою пограбування скасовані, залишивши лише звинувачення в привласненні коштів. Суддя Фентон Аткінсон дійшов висновку, що у разі підтримання звинувачень Вільяма Боала буде допущена судова помилка, оскільки його вік – 50 років, статура і темперамент робили його малоймовірним грабіжником поїзда. Роль Боала у пограбуванні обмежувалася допомогою в переховуванні Роджера Кордрі в обмін на старі борги. На його щастя, Кордрі, як найстарший з грабіжників, на момент скоєння злочину йому було 42 роки. Також не був визнаний винним у змові, оскільки його відбитки не були знайдені на фермі Лезерслейд. Брайан Філд був неохоче виправданий у пограбуванні. Суддя Аткінсон заявив, що не здивувався б, якби Філд був не лише учасником змови, а й одним з грабіжників. Звинувачення проти інших чоловіків були підтверджені. Зрештою, Ленні Філд і Біл Боал домоглися певної міри справедливості, але Боал помер у в'язниці 1970 року після тривалої хвороби. Ленні Філд вийшов на волю 1967 року і, оселившись в північному Лондоні, зник з поля зору. Після винесення вироку 16 квітня 1964 року Брайан Філд відбув 4 роки з 5-річного терміну ув'язнення. Він був звільнений 1967 року. Деякий час його переслідували інші учасники банди в цілях заволодіння його частиною вкрадених грошей. Філд змінив ім'я і заліг на дно. 27 квітня 1979 року, через рік після того, як останній з членів банди відбув покарання, 44-річний Брайан Філд та його дружина загинули в автокатастрофі. Справжнє ім'я Філда було встановлено лише через кілька тижнів після аварії. 12 серпня 1964 року Чарльз Уілсон, один з засуджених до 30 років ув'язнення, втік з в'язниці Уінстон-Грін у Бекінгемі менш ніж за 3 хвилини. Ця втеча вважається безпрецедентною, оскільки команда з 3 осіб увірвалася до в'язниці, щоб визволити Уілсона. Його команду так і не спіймали. Втеча Уілсона стала ще одним драматичним поворотом в історії пограбування поїзда. 25 січня 1968 року Уілсон був знову заарештований. Відбувши близько 1/3 терміну, Уілсон повернувся до злочинного життя і був знайдений застреленим на своїй віллі в Іспанії 24 квітня 1990 року. Того ж року на похороні Чарльза Уілсона 10 травня 1990 року був присутній Брюс Рейнольдс, який повідомив, що бачив Бастера Едвардса, а також Рой Джеймс, який вступив в словесну суперечку з пресою, Роберт Велч, який шкутильгав на милицях, і Джеймс Уайт,
Він залишився непоміченим завдяки своєму вмінню зливатися з оточуючими. Через 11 місяців після втечі Уілсона, в липні 1965 року, Рональд Бікс, також засуджений до 30 років ув'язнення, втік з Вансфордської в'язниці, відсидівши 15 місяців ув'язнення. Меблевий фургон був припаркований біля стін в'язниці, і під час прогулянки на свіжому повітрі через 9-метрову стіну до в'язниці була перекинута драбина, що дозволило втекти 4 ув'язненим, включаючи Рональда Бікса. Втеча була спланована колишніми ув'язненими, а також жінкою Бікса. Пізніше один з них був затриманий і засуджений до 4,5 років ув'язнення. Інший отримав 3 роки за те, що був водієм автомобіля. 2 інших ув'язнених, які втекли разом з Біксом, спіймали через 3 місяці. Бікс заплатив значну суму грошей, щоб його переправили до Парижа. Він, як і Уілсон, домовився про проведення пластичної операції. Деякий час Рональд Бікс проживав в Австралії, але коли ним зацікавився Інтерпол, переїхав із сім'єю до Бразилії. У травні 2001 року, у віці 71 року, після 3 інсультів, Бікс добровільно повернувся до Англії. За його словами, він хотів лише купити пінту гіркого пива, як справжній англієць. Заарештований після приземлення, після утримання під вартою і короткого судового слухання, Рональд Бікс був відправлений назад до в'язниці для відбування решти терміну покарання. Через 8 років, 2 липня 2009 року, міністр юстиції Джек Строу відмовив Біксу в умовно-достроковому звільненні, вважаючи, що він все ще не повністю розкаявся. Але 6 серпня, за 2 дні до свого 80-річчя, він був звільнений з-під варти з міркувань співчуття. Рональд Бікс помер 18 грудня 2013 року у віці 84 років. 10 квітня 1966 року заарештували Джиммі Уайта. Його засудили до 18 років ув'язнення, що значно менше, ніж 30 років, призначених іншим основним злочинцям. Бастер Едвардс після втечі до Мексики добровільно повернувся до Англії 1966 року, де його засудили до 15 років ув'язнення. Після звільнення він став продавцем квітів біля станції метро Ватерлоо. Едвардс покінчив життя самогубством, повісившись у гаражі в листопаді 1994 року. На похороні Едвардса був присутній Брюс Рейнольдс та Роберт Велч. Деякі з членів банди на той момент все ще були у в'язниці. Рой Джеймс вийшов з в'язниці 15 серпня 1975 року. Через 8 років Рой Джеймс і Чарлі Уілсон виявилися причетними до спроби імпорту золота без сплати акцизного збору. У січні 1984 року Рой Джеймс був виправданий. 9 роками пізніше він поранив свого відчима, вистреливши в нього. Потім побив його пістолетом і ледве не задушив свою колишню дружину. 1996 року, у віці 61 року, Джеймс переніс операцію на серці і був звільнений з в'язниці майже через рік. Але практично одразу після цього, 21 серпня 1997 року, він помер від чергового серцевого нападу. Рой Джеймс став 5-тим членом банди, який помер, незважаючи на те, що був наймолодшим. Роджер Кордрі був першим з грабіжників, хто вийшов на волю. Але його частка в крадіжці була майже повністю вилучена поліцією. Після звільнення він повернувся до роботи флористом. Він вважається мертвим, але точної дати смерті не вказано в жодному джерелі. Томі Уізбі пощастило більше, ніж багатьом іншим, оскільки його частина здобичі була довірена його братам. Коли він вийшов на волю, у нього був будинок у південному Лондоні
та кілька інших інвестицій, які дозволяли йому продовжувати свою діяльність. Невдовзі після звільнення Уізбі був заарештований за звинуваченням у шахрайстві з дорожніми чеками. Суддя визнав, що його роль була незначною. Джим Хассі вийшов на волю 17 листопада 1975 року. Томмі Уізбі та Джим Хассі знову стали злочинцями і були ув'язнені 1989 року за торгівлю кокаїном. 26 липня двоє чоловіків визнали свою провину і зізналися в Лондонському королівському суді Снарсбрука, що вони були частиною банди, яка торгувала кокаїном на суму 500 тисяч фунтів стерлінгів. Уізбі був засуджений до 10 років, а Хассі – до 7. Томмі Уізбі помер 30 грудня 2016 року. Точна дата смерті Джима Хассі невідома. Боб Уелч був звільнений 14 червня 1976 року. Він був останнім із засуджених в Ейлсбері, кого звільнили. Уелч повернувся до своєї дружини та сина. Травма ноги, отримана у в'язниці, змусила його перенести кілька операцій, через що він став інвалідом. Боб Уелч помер 2 листопада 2023 року у віці 94 років після боротьби з хворобою Альцгеймера. Дуглас Гуді вийшов з в'язниці 23 грудня 1975 року у віці 46 років і жив зі своєю хворою матір'ю в її маленькому котеджі в південному районі Лондона. На відміну від інших грабіжників, Гуді надзвичайно пощастило, оскільки людина, яку він залишив керувати своїми справами, була лояльною і успішною, тож він зміг жити відносно забезпеченим життям. В останні роки ув'язнення Гуді повною мірою скористався можливостями новоствореного освітнього коледжу у Вормвуд Скрабс і вивчав іспанську мову. Пізніше він переїхав на південь Іспанії. Одного разу його звинуватили в контрабанді канабісу, але зрештою виправдали. Гуді продовжував жити в Іспанії аж до своєї смерті 29 січня 2016 року після хвороби. Після смерті Дугласа Гуді та Томмі Уізбі, які відбули 30-річний термін ув'язнення, Боб Уелч залишався останнім відомим членом банди, якого знали живим. Члени банди, як правило, збиралися разом лише на похоронах своїх товаришів. Що стосується тих, кому вдалося втекти, то було ідентифіковано 4 осіб – Генрі Сміт, Денні Пембрук та 2 чоловіків, імена яких не вдалося встановити. Денні Пембрук був колишнім військовим, тому на фермі Лезерслейд він був найобережнішим з усієї банди. 2019 року син Пембрука підтвердив, що його батько був присутній під час рейду. Він уникнув викриття, оскільки завжди носив рукавички, в тому числі і на фермі, і ходив в туалет на вулиці, а не в будинку. Не було знайдено нічого, що пов'язувало б його з пограбуванням, незважаючи на те, що поліція була впевнена, що він був одним з членів банди і обшукала його будинок у вересні 1963 року. Денні Пембрук помер у віці 79 років від серцевого нападу вдома у вісні 28 лютого 2015 року. Генрі Сміт був єдиним з повноправних членів банди, кого так і не заарештували. Він помер 2008 року у віці 77 років. Також не вдалося спіймати підмінного машиніста. Поліція навіть не підозрювала про його існування, оскільки старший машиніст Джек Мілс врешті-решт був змушений керувати поїздом. В той же час було відомо, що підмінний машиніст не був повноправним учасником банди. Він мав отримати лише невелику частину грошей у розмірі 20 тисяч фунтів стерлінгів, як співучасник. Але Рональд Бікс так і не заплатив йому, хоча був саме тим, хто знайшов машиніста і запропонував йому участь у пограбуванні. Ім'я підмінного машиніста так і не було виявлено, тому він все життя прожив зі своєю дружиною в невеликому містечку недалеко від Лондона.
Весь час чоловік жив у страху, що його от-от вб'є один з членів банди або заарештує поліція. А якою ж була доля машиністів пограбованого поїзда? Джек Мілс, старший машиніст мандрівного поїзда, після удару по голові мав постійні головні болі до кінця життя. Він помер від лейкемії 1970 року. Слідству так і не вдалося встановити, хто з членів банди завдав Мілсу удару. Однак у листопаді 2012 року Джим Хассі на смертному одрі зізнався, що це був він, хоча були підозри, що це було лише поверненням боргу, щоб відвернути увагу від справжнього злочинця. Другий машиніст, Девід Уітбі, був психологічно травмований нападом та подальшим жорстоким поводженням і так і не зміг оговтатися від пережитого. На момент пограбування йому було лише 26 років, і він зміг повернутися до роботи на свою колишню посаду. 6 січня 1972 року, у віці 34 років, він помер від серцевого нападу. Один з поштових вагонів, що входив до складу поїзда, який залишився на місці зупинки і не був задіяний у пограбуванні, досі зберігається на залізничній станції в долині Нене в Пітерборо, графство Кембриджшир. Вагон високовартісних вантажів, який було пограбовано, зберігався як доказ протягом 7 років після події, а потім 1970 року був перевезений до міста Норвіч і спалений на звалищі металобрухту в присутності представників поліції та пошти, щоб відлякати колекціонерів та мисливців за сувенірами. Локомотив був причетний до низки серйозних експлуатаційних інцидентів та був відправлений на металобрухт. Знайдена на фермі Лезерслейд дошка для гри в монополію виставляється в музеї поліції долини Темзи в Салхемстеді, графство Беркшир. Протягом кількох років Network Rail описувала місце пограбування як міст грабіжників поїзда у своїх звітах про інфраструктуру, а до мосту була прикріплена ідентифікаційна табличка, що вказувала на це місце. Це призвело до обурення з вимогою відновити оригінальну назву мосту Брідего. Наприкінці 2013 року Network Rail піддалася тиску громадськості, але цього разу назвала його мостом Ментмор. Табличку замінили приблизно 2017 року. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!